Друзі, швидке включення. Зараз ви, хто ще не спить, да, і не готується йти завтра на вибори, а слідкує за сенсаційною новиною відносно того, що відбувається зараз судове засідання з приводу позову людини, яка подала позов на те, щоб зняти кандидатуру Володимира Зеленського з президентських перегонів. Пояснюється це тим, що він знайшов в букві закону розповсюдження будь-яких квитків, чи то вони безкоштовні, чи то вони платні. Він, як я бачу по ньому, готовий на будь-який варіант. Є порушенням предвиборчого законодавства, це є різновидом якоїсь там скритої агітації, порушення прав виборців, порушення прав спостерігачів. І я дивлюсь на цей цирк. Ця людина, звісно, нагадує мені одного нашого колишнього колегу на прізвище Старовєров, який колупався всіх цих законів, все там щось вишукував. Вишукував так, що сам себе заплутував, і час від часу я був вимушений його так поплачу, як дитинку маленьку, хлопати і заспокоювати, і знову розплутувати той клубок, який він сам себе запутував, да, тим, що він і так читав ці закони. Буквально через 15 хвилин буде рішення суду. Я впевнений в тому, що суд відреагує абсолютно адекватно на всю цю нісенітницю і прийме рішення відмовити в позові, прийме рішення зберігати законність проведення виборів в Україні і не буде реагувати на цю, якби, спробу, да, зірвати виборчий процес. Це є спробою зірвати виборчий процес, самий останній момент. Я думаю, що нічого не вийде. Також, якби, люди зараз отримали скріншоти розмов цієї людини з паном Грановським, як він там дуже пропонує свою допомогу пану Порошенку, і все заради Порошенка, і давайте зробимо. А той сам дивується, звідки ви взялись, ви щось запізно звертаєтесь, якби вже людина розуміє, що потяг вже пішов, човен перевернувся. Ну, знаходяться такі люди, які думають, що вони відкриють зараз Америку через якусь форточку і щось можуть зробити з цього приводу. Базується все звинувачення цієї людини на тому, що він, по-перше, з паперовою копією закону він не користувався. Користувався інтернетно, де була гіперпосилання, так зване. Було підсвітлено наприкінці статті, і він там натиснув мишкою, і йому вискочило, що якби там, які там далі повинні бути наслідки. Судді цього, якби, побачити, знайти зараз не можуть. Попросили його уточнити, він уточнити не зміг. Він почав розказувати, як, ну, там в інтернеті він щось бачив, ну, то нікого не цікавить дуже. Він давить на те, що, тобто, за його версією, Зеленський або його штаб порушив передвиборче законодавство. При цьому він забуває, що передвиборче законодавство прописане саме для того, щоб шанси були у кандидатів, які задіяні, абсолютно однакові. І, ну, пам'ятаючи дебати, ми не можемо сказати, що шанси будь-якого кандидата були порушені, був досить жорстокий регламент, і кількість прихильників Порошенка навіть на стадіоні була, по даним спостережень, більше, ніж кількість прихильників Зеленського. Ну, було також... Людина давить на те, що є слова такі, як послуги і дії під час проведення виборчої кампанії. Ну, відносно слова «дії», там можна тлумачити і запихнути все, що завгодно. Людина пройшла через периметр, да, який перевіряє її на заборонені речі, і цим людина вже зробила дію. Кандидат президента з'явився на стадіоні, цим самим він вже зробив дію. І ця людина каже, що якщо він зробив дію, ось дивися по посиланню, за це повинно бути покарання. Ну, вибачте мене, хтось там не стримався і трошки підпортив повітря. Це, до речі, теж дія, і згідно тлумачення цієї людини, за цю дію її можна тлумачити як порушення передвиборчого законодавства. Чи це є агонія? Так, це є агонія.
Дайте, шановний товариш Батонов, я вас позбавлю можливості мені вказувати, що мені робити. Дякую. От, і з'явилася ця людина, є деяка інформація, що симпатизує вона Порошенку, що є вже, до речі, зараз порушення предвиборчого процесу. Тому що людина повинна бути абсолютно незаангажована. Людина пояснює, що його право бути на стадіоні було порушено, тому що були запроваджені якісь квітки, йому квітка не дісталося, за цього він на стадіон не потрапив, він спостерігач, в нього є гарантії, в нього є права. Я хочу на це відповісти йому. Він був би дуже здивований, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Якби він щось порушив, в нього забирали би водійські права. І він би почав, мабуть, казати, що в нього є право мати права, на що будь-який поліцейський офіцер пояснив би йому, що це є привілегія, а не є права. І привілей можна у людини забрати. Так от, ніхто цьому пану 100% гарантій його присутності під час, наприклад, дебатів ніколи не давав і давати не повинен. Чому? Тому що виходить так, за логікою цього пана, я просто розкладаю цю логіку, виходить так, що цей пан вийшов з метою потрапити на стадіон. Наприклад, да, така ситуація. Біг, житлово-комунальне хазяйство, десь там біля Хрещатику забуло закрити люк, і він біг, і туди в люк той впав і зламав ногу. То що тепер? Тепер ЦВК та кандидати президента України повинні покинути всі свої справи і забезпечити його присутність на стадіоні в той момент, коли з ним, наприклад, сталося. Або давайте почитаємо, що український закон про це каже. Ні, український закон про це нічого не каже. Це є представник типовий тих людей, якому треба, щоб закон регулював, як йому дихати і в яку, якби, час доби йому ходити в туалет. І він пропонує, що саме таке законодавство, саме так воно повинно працювати, і саме так його треба тлумачити. Насправді, законодавство чітко вказує моменти, на які треба звернути увагу. Фантазії розводити з цих моментів законодавство це не передбачає. І я впевнений, що рішення суддів зараз буде негативно в тому, щоб відмовити. Про складову розхитування ситуації, про те, як багато людей зараз побачило в цьому таємний план, наприклад, там Порошенка або його штабу, і люди, дехто в своїх думках вже в руках стиснув зброю і готовий йти на якесь насильство. Я впевнений в тому, що таке сталося у багатьох людей, багатьох розумах, багатьох умах. Тому те, що це направлено на дестабілізацію ситуації, на вільне тлумачення законів, на якусь таку бюрократичну цю волокиту, це однозначно. Я намагаюся бути коротким, тому що зараз буде рішення суду, не хочу вас відволікати. Хочу ще пояснити ще одну річ. Те, що ця людина показала як докази, а це були скріншоти з соціальної мережі Facebook, для цього треба звертатися до тих правових структур, які мають юрисдикцію на віртуальній території американської компанії Facebook. Тобто треба робити запит ФБР і отримати від них оцінку надійності цих доказів. Для цього треба подати запрос, і я нагадую, хто забув, зараз ще в мене тут субота, і понеділок ФБР чекає ваших запитів. Кого там є якісь запити з приводу того, що на Фейсбуці хтось запостив або опублікував, який скріншотик зробили. Це не є юрисдикцією українських правоохоронних органів. І український суд все, що може прийняти щось до уваги, що сталося на Фейсбуці, або може заборонити мережу Фейсбук на території України. Но використовувати будь-які дії, які сталися на віртуальній території, а конкретно на фізичних серверах американської компанії Facebook, український суд не має
такої юрисдикції. Юрисдикція туди не розповсюджується. Я розумію, що багато людей звикли до того, що Facebook є якби такою складовою частиною щоденного життя у багатьох. Но прошу не забувати, почувайте себе вдома, але відчувайте себе гостям. Отже, друзі, будемо чекати на рішення суду. Я впевнений, я дуже впевнений, що рішення суду буде на те, щоб відмовити в цьому позові і цю людину, яка дуже каже, я не розбираюся, я не юрист, я не розбираюся, ну так чітко шмаляє всіми цими термінами, і Вища рада правосуддя, він це знає, і в кого яка компетенція, і в кого яке що, я цій людині, м'яко кажучи, не вірю, коли він каже, що він про це нічого не знає, нічого не розуміється. І прошу звернути увагу на те, що ця людина не є насамперед україномовною. Коли він каже російською мовою слово «український», він каже з наголосом «український», що є ознакою. Ну, він мені нагадує Старовєрова. У нас був такий цей Старовєров, і він з Харкова, і він саме так теж все українське називав. Тому будемо дивитися. Я впевнений, що все буде нормально. Не засмучуйтесь, не переживайте, все буде окей. Це останні агонії навіть не системи, чи там Порошенка, чи штабу. Це останні агонії рабів Порошенка, тих самих, які готові там, я не знаю, життя покласти, аби він закінчився. Ну, закінчився, да? По Фрейду, аби він залишився у владі. Звісно, людина розраховує, що якщо Порошенко стане президентом, то зрозуміло, що йому буде забезпечене якесь тепле містечко за його так званий громадський вчинок такого шукача правди. Добре, друзі, не панікуємо, все буде нормально. Я відповідаю за свої слова. Завтра відбудуться вибори, завтра президентом України стане Володимир Зеленський. Дякую за увагу.